Сьогодні стало відомо про аварію на Рубіжанському підприємстві «Зоря». Та сталася 15 лютого. Розлив сірчаної кислоти. Самотужки намагалася зупинити апаратниця заводу. Надихалася парами. З ознаками отруєння її відвезли до лікарні. 48-річна жінка в реанімації. За словами головного лікаря, її стан важкий. Переведено з влучення в терапевтичне відділення. Знаходиться зараз на ліченні в терапевтичному відділенні. Ну, не менше тижня вона буде знаходитися на ліченні. Головне управління Держпраці Луганщини розпочало розслідування за фактом травмування на виробництві.